Сьогодні накрутилися. Тіла вже сидять. Яблука з нашого дерева. Дуже смачні. Терасу вже прибираємо. Зняв парасолю, дісла. Так, зробила ремінь. Okay. З нами Яна, там Юрчик. Але гарно. Так, який в мене смачний сніданочок. Результат. Я дуже задоволена. До речі, сестри теж 21 рік. Ну, будуть кукурузку. Так, друзі. Сьогодні накрутилася. До речі, сьогодні так зробила гривку, що навіть не видно, що вона в мене є. Подобається мені так. Цілий день сьогодні роблю лялечки. У мене замовлення на 3 ляльки. Одну лялечку і одну пару. Весільно, дуже гарна така пара. Дуже гарний образ має бути. Ось сижу і цілий день, та я вже декілька днів підряд набиваю. Ноги, тіло. В чому буде у мене сьогодні робочий процес. Ось на сьогодні в мене треба набити всі тіла. Ось у мене робота. Тут все в кульку. Зберігаю все, що набила, щоб тварини не мали доступу до того всього. Отакі в мене сьогодні справи. Не знаю, що вам ще знімати. Напевно, цілий день буду набивати. Шити, набивати. Але це є чорні купони? Є. 40 ден. Яська чистить той. Ой, покажу, яким ти способом чистиш. Тому що є два способи, але оцей костюмчик... Ось цей костюмчик я Ніна чистить бритвою. Каже, що дуже швидше, ніж машинка. Та, я там вже штани почистила, бо так воно перше. Бачите, як збирається, набагато швидше, ніж машинка. Єдине, що я вже за цілий костюм дві бритви. Ти його збукати, ти його перший раз чистиш, мені здається, за весь... Минулого року його навіть не чистила. Але я його дістала таким вже... Дуже негарним. Покажи, як до і після є десь. Ну тут, я вже його просто почистила повністю тою штукою перед тим. Такою. Короче, на чорному і так воно все виглядає вживу набагато краще, ніж на камеру, тому що воно бецей. Короче, Яська бритвою чистить ворсинки. Вже що не почистила? Катулясики. Що лайфхак. Я, наприклад, машинкою тільки роблю. Ну, бачите, що я бачила. Колись так дівчата робили, доки не було машинки, бритвою забирали кутасики. Але не кожну тканинку так можна. Ось цей костюмчик. Наприклад, светрик пов'язаний не можна. Його можна порізати нитку, так, так, нитку розріжити можна навпіл. Ото його не пофіг. Так, друзі, тіла вже сидять на каміні. Ось, і буду їх вже одягати, буду шити їм вбрання, одяг і все решта. Оце парочка, і ще в мене є замовлення на одну окрему лялечку. Ось, я їх пошила перші тіла, а потім вже працюю над їхнім одягом. А, до речі, їхня висота, ну, вони досить високі, вони десь мають 60 сантиметрів в довжині, так. Ну, вона так виглядає на вигляд, ніби вони там по 30 сантиметрів. Ні, вони мають 60 сантиметрів. Візьміть сантиметр, відрахуйте. Лялька десь 58-55, а от мужчинка 60. Це такі досить великі ляльки. Ну, подивіться, як вони на камені. На камені виглядають. Краса? Так, друзі, їмо свої яблука. Дивіться, які у нас класні яблука вродили. Велетенські яблука з нашого дерева. Дуже смачні. Тут Юрко хрустить, Янка хрустить. Юрко не показує, бо він знову без футболки, як завжди. Включили дому опалення. В хаті тепло. Шикарні яблука. Наша яблунька просто, подивіться, яка воно велетенська. То я собі взяла зеленіше яблуко. Юрко, покажи своє червоне яблучко. У мене
мене два різних голки. Ось, подивіться. Це шикарно. Одне я візала на досвідці, вона мені віддавала цибулі з ясником, а друге нормальні, я красувачно. Треба було клеєнкою доску накрити. Для фруктів, до речі, лайфхак. Якщо в когось немає багато досок, або не знають, хтось в сім'ї, де доска, де фруктів, де доска для м'яса, цибулі і всього решту. Ну, у нас поділені доски. Ага. І лайфхак. Стеліть ту клеєнку. А досочку, ну досочку. Стеріть плівку на доску або і нарізайте. Або я яблуко ріжте без досочки. На столешниці, або на столі, знаєш, такому? Ну. Дорожезному. Ну. Стеріть плівку, шикарний лайфхак. А я? Так. Дивимося зараз «Король Талсі». Новий сезон вийшов. Юрко колись дивився його всі сезони. Там два сезони було, так чи скільки? Один сезон був, зараз другий вийшов. Так? Ну, ти там дивився, потім півроку ти чекав сезону. І... Майже рік. І вчора, Юрко, чи позавчора загуглив, є нові серії, і зараз буду дивитися з задоволенням. «Король Талсі» чи як там? Знімає, в головних ролях знімається оцей... Сильвестр Сталлоне, вже в тій віці. Але класне кіно. І, до речі, є на українській мові. Ходіть. Так, друзі. Неділя вечором, ми пішли з псасиками погуляти, Юрку замовив собі чай, я п'ю пиво, а собакам замовили чебурек один на двох, вони люблять, такі чимненькі, ось так атмосферно в нас, там озеро, ось так сидимо, неділя, сьогодні, до речі, є люди, всередині люди сидять. І на вулиці теж була парочка. Зараз година 8. Але неділя, так? Трошечки є людей. Але вже все, холодно на вулиці, вже всі переходять до середини. Ну, ми з собаками всередину не йдемо. Тепло вділися. Я вдягнула голубий на флісику теплий костюмчик, пальто, зимові кросівки вже вдягнула. А Юрко мій не мерзне. Тобі теж утеплений чи такий? Ні, звичайно. Бонитка. Я її зимою такому хожу. Хіба тобі зараз не зимно? Ні. Я під низом футболку маю. Я футболку вдягнув, бо з тим горлом, тому я чайнику зараз попів гарячувати. Юрки, щось таке сангіна чи що? Ну, то пангіна, горло болить, полоскає. Так, друзі, поки в мене відбувається робочий процес, я зараз буду шити костюм для чоловіка, ну для ляльки. Ось. А Юрка тим часом терасу вже прибираємо, зняв парасолю, крісла, столик, вже все ховаємо, сезон закінчився. Ми минулі роки лишали, але, як показує практика, це все псується під снігом, ну, краще це все прибирати, не упустити цей момент. Мошка хоче зайти. Ти хочеш додому? Лапи грязні? Чи ні? Мося? Що моя собачка? Давай тудою пішли. Пішли тудою. Іди. Тудою. Зараз прийде додому і буде вікно плакати за Юрчиком. Общем, одним словом, Юрку прибирає терасу. Все заносить в щось в бесідку, щось в кладовку. Ось, ще треба буде качелю зняти, заховати її, щоб вона не відсиріла. Тому що ми коли лишали гамак, ми так зіпсули гамак, тому що він нам відсирів. Ось. Моша! Пішли! Я вам показую, що ми тут зараз побіжить. Ходити там. Я ми вже вчимо, що ходити треба через вхідні двері, тому що похолодає. Ми там не будемо відкривати. О, вже побіжав. Зітам вже побіжав. Зараз буде тут. Мошенька! Оббігає. О. Ти молодець? Бачиш, ти вже вчишся? Де забігати? Ти мій маленький хлопчик. Що мій горобчичок? Що мій катуліночок такий гарний? Та, ти катуліночок маминий? Ти так тішишся, ніби тебе не було не знаю скільки часу.
Так, я приступаю до роботи. Трошечки прибрала в кімнаті. Включила якийсь серіал, щоб мені веселіше працювати було. Ось так. Є іграшка Мошкіна лежить, любить нею бавитися. Так, друзі, зробила ремінь шкіряний. Ось така застібка в нього буде. І ось тут такі дирочки. Такі дрібні деталі, але вони важливі. Потім покажу, звичайно, вам, як воно виглядатиме на ляльці. Ось тут штани. Може, тканину чорну показувати на камеру, це... Живу дивитися чисто на камері, таке враження, що все в пилюці. Не знаю, чому так. Ось тут буде пояс на штанах. Так, друзі, сьогодні дуже гарна погода. Ми вийшли погуляти. Я з Кацилі фоткаю. З нами Яна, там Юрчик. В надії позбирати грибів, але щось в нашому лісі чогось немає. Покажи. І це я тут, звісно, не супер красотка, але гарно. Треба ракурс інший її взяти. Така осінь-осінь зараз. Вже осінь прийшла, вся зима гаряча. Я Гонат Івобобила і Степан Гіги. Хто має квитки безкоштовні? Ти ж була на його концерті. Я знаю, я швед, що? Я, до речі, йду на концерт на Клавдії Петрівну в суботу. Хто буде, ставте плюсики. О, диви, який мухомор. Ага, який гарний. Може, його на портрет піти сфоткати? Співсорис. Ой, там ще один, ще один. А там можна подивитися по грибах. Блін, такі гарні мухомори. Тут де мухомори, там от можуть бути грибочки. Але щось взагалі немає. Або позбирали перед нами. Ой, хтось зжер мухомор. Ну то є ж, напевно, тваринки, які їдять. Гарний. Де зжер? З тої сторони. А, то такі, а там ще один є. Диви, так, ти ще поїдеш. Ти ж не можеш взяти ракурс повністю? Фотки з тої сторони, де гарний. Знаєш що? Що? Ну, назру, добре? Та так, ти бачиш, щось таке, якби дерево, ой, ліс рубають. Що, не мумінні? Це запило. Іду спарити. Бачиш, який мухомор гарний? Я коли був вдома, коли сам був на грибах. Ми вже звідси виходимо. Дівки зігинаються. Що, на мухомори збирали? Так. А я кажу, дівчата, як успіху? А вони кажуть, по мухоморах дуже добре. Але вони іменно молоді, такі ще не розкидають. Отакі водні, але ще менші такі. Збирали їх? Так. А на що? Ліки з них роблять чи це? Я думаю, що вони собі балдьож з них роблять. А що робить з мухомор? Я на це і подаюдненько, там на кілограми, воно не туди, що не туди, нормально бізнес має. Ну, може, ліки які роблять? О, диви, які мацюпуленькі, глянь, Ян. Ясь, подивись, які маленькі. Я так теж сюди зайшла, думаю, якщо є мухомори, значить можуть бути і грибочки. Але щось в нашому лісі грибів немає. Йдемо ще на масляки подивимося, може там будуть. Тому що зараз масово люди збирають, фотки виставляють. Ну і чи хтось на кого не дивляється, бажає не війти. То ти в Карпати треба їхати. Там, де кліщів багато? Ні, дякую. Ми тоді з мошки 20 штук зняли, 30 штук десь зняли. Ну, вони по ньому просто повзали, не викручували. Але сам факт, що їх дуже багато було. Поле, кукуруза вже суха-суха, ще не зібрали, але як гарно. Це на корм? На корм, ні, це на кормова. Як для... корм робить ця кукуруза? Це інакший сорт. Спеціальний сорт? Такі вони йдуть, такі гострі. Ні, вони йдуть такі, мають зерня така, ті круглі, а ті такі гострі мають зерня така. Не бачу.
я купувала раз, бабуся мені казала, там кинеш на сковородку, вона тобі це так і сталося. Ось, меджик. Я такий качан купувала, він дуже схожий, але інакше. Я сумніваюся, чи щось чути будете. Угу. Що, тато, є масляки? Чи наші мальти? У нас це навпаки. Коли в нас є, в Карпатах нема. Коли в Карпатах, то в нас нема. Є щось? Ага. Йдемо туди подивимося, де наше гарне місце. Йдемо до дерева, там так класно. Там точно не поперевертали, бачите, то поперевертали нас. Музі такі гарні. Цілюшка, ти тут? Тут моя дівчинка. Зараз дуже багато всяких таких. Чого там? Ага. Нема грибів. Так. Та ну то вже всі визбирали. Корова. Дивіться, кава. Собі лежить. На сонечку гріється. Моша, він так, знаєш, підкрадається. Я собі йшла фоткати. Манечка, іди сюди. Яна, не дай йому підійти ближче. Який в мене смачний сніданочок. Дуже добре сніданок, ласки, поживний. Авокадо, огірок, помідор, огірок. Яйце, сосисочки, дві штуки, але я одною поділюся. Я теж поділюся, думаю. І тост, правильно? Угу, з сиром. Треба було там той сир ставити, напевно. Я там той поставила собі. Так, друзі, сьогодні в нас середа. Так, Юлько, середа сьогодні, правильно? Ранок. Я їду до сестри. Ми будемо мене малювати. В інш... ну, мені не подобається ось цей мідний відтінок на моєму волосі. Його так от гарно виглядає, але на сонці він мені такий дуже мідний. Малювати чи фарбувати? Фарбувати, напевно. Так, фарбувати. Волосся фарбує. І, напевно, будемо робити мені світліший колір. Більш якоб мені більше подобаються такі, як знаєте, як русі, натуральні. Плюс в мене сивина відростає, і вже сиве волосся, сивина є, і хочеться, щоб коли відростає сивина, щоб воно так очі не кидалося. Типу якесь як меліорування дрібне. Ну, подивимося. Я недавно проглядала своє відео там, де я була світла, блонд. Мені подобається. Мені не подобається, коли тотал блонд, мені подобається, коли таке, от, знаєте, русяво блонд. Типу як меліоровка, отаке от. Не від корення білий, так мені не подобається. Але в мене сестра класний майстер. Тож, все вам покажемо, зазнімо. Захотілося змін. Осінь то так є, завжди хочеться якихось змін. Навіть не так мені хочеться змін, як мені просто... Я люблю, коли от була моя фарба, оця от, гарнір 5.00. Я не малювалася, я була в ній впевнена. Зараз поміняли вони оцей от номер. І мені мала сказала, мамо, що це колір інший. І все, я так от, знаєте, як, ти завжди думаєш про це волосся, ти завжди дивишся в то зеркало. Якби вони б не поміняли, бо може був номер, може я б його того і не зауважувала. Не знаю. Тюбік, як ви зауважили чи ні? Бо Юрка не замічає, каже, як було, так і є. Чи ти теж ти зауважиш, воно трошечки? Та мені немає різниці. Темний, так темний. І підписниця мені теж написала, що вона купила собі нову фарбу, так, теж цю от п'ятірочку, і їй такий тепліший відтінок. І я це теж зауважила, але не одразу, а зауважила десь так через 2-3 змивки. От. І не знаю, мені от воно дратує. Я люблю більш холодніші відтінки на своєму волосі. Хоча отак дивлюся, роді гарно.
це повністю промалювали. Навіть дещо змили. Ось такі от світлі кінчики. Так, друзі, все, результат. Я дуже задоволена результатом. Дуже гарний колір вийшовся. За перший раз. До речі, техніка AirTouch. Як тобі, Юрчик? Дуже гарно, мені подобається. Правда? Помолодшила? Так. Так, друзі, ви тільки подивіться на ту щасливу морду. Хто тут так кайфує? Ну, чи лежи, лежи, Мошенька. Сьогодні дуже чудова погода. Тут Цилька гріється. Іди до Циліньки, іди, погрійся біля неї. Гарна погода, щось, каже, Юрко, ти зашвидко забрав стільці. Але то так, баба на літо, напевно, пару днів. Так? Завтра вже ніби прохолодно, ще встигли випрати килим. Яніній кімнаті. Бо хтось її там налюрив, не знаю хто, не знаю кого сварити. Хтось налюрив Яніній кімнаті на килим. Прийшлось прати. Він на другій стороні. Гарна погода. Тепленько-тепленько. Йдемо, покажемо, як поскладали. Поскладали меблі літні поки що в бесідку. Ну, напевно, там і будуть стояти. Зняли качелю вже. Ось тут качелю зняли. Тут поскладали літні меблі. Лежаки. Крісла, столик, такі декори. Ось. Поки так. Все. І вже ремонти будемо робити на другий рік. На друге літо вже будемо малювати меблі ось ці. Стіну перемалюємо, щось придумуємо красиве. Ну, не ремонт, а такий косметичний ремонт. Тут так все зроблено, добре. А так підмалювати меблі треба буде. І, я думаю, ось цю стіну підмалювати там. Щось гарне придумати з нею. Ось. А так все. Осінь. Осінь. До речі, я підсіювала салат. Зійшов салатик. І цибулька зійшла. Подивіться, молоденька цибулька зелена. Ось. Та не знаю, похолодає, напевно, змерзнеться одразу. Ну, подивимося. Так, друзі, хотіла вам показати ось такий браслетик шкіряний. Знайшла вчора. У мене замовила клієнтка в Німеччину посилку, одяг. Таке в'язане пальто класне, і костюмчик в'язаний. І попросила, щоб я щось поклала. Типу, українське наше. Щось з України таке, якийсь сувенірчик. Щось, що нагадує про Україну. Щось рідне. І вчора ми були в Кінг-Кросі, в торговельному центрі, і побачили, продають ось такі класні шкіряні браслети. Все буде Україна. На кнопочки. Думаю, класна ідея. І герб. Українська мова, шкіра, ручна робота. В такому гарному коричневому кольорі. Ось. І є дві позиції застібки. Так, друзі, хочу вам показати вдома другий день. Денне світло, вже знаєте, ранок. Боже, як я задоволена цим кольором волосся. Він просто ідеальний. Подивіться, яка гарна розтяжка. Краса.
нема того рижого, такий від русого до блонду. Дуже гарно буде відростати, і в мене вже є сиве волосся. Мені сестра сказала, що можеш не переживати, тобі буде відростати, там твоя сивина буде губитися в тому, в тій техніці. І наступне фарбування буде вже весною. Ось, не скорше. Ну, дуже мені подобається. Яна сказала, що я зразу помолодшила. Ну, десь дівчата сказали в перукарні і знайомі, що зразу помолодшила. Ну і блонд. Оцей блонд дуже гарно виглядає. Так, і, до речі, в сестри стаж 21 рік. Ну, тут видно, що це майстер своєї роботи. Дуже задоволена. І задоволена якістю волосся на місці. Трішечки підрізали кінці, ну, тому що її вже треба було підрізати. Ось. Кому цікаво, я її контакти залишу під відео. Якщо ви, наприклад, плануєте, хочете пофарбуватися в Ірени, то я вас попереджаю, що там записуватись треба заздалегідь. Наприклад, якщо ви плануєте за місяць-два помалюватись, то треба вже сьогодні записуватися. Ось так. Що в неї вже розписано наперед дату. Ось. А перед святами то взагалі. Там перед Паскою, перед на Новий рік. Ну, якщо хтось планує на свята, то вже треба робити записи. Так, друзі, ось такий костюм в'язаний і в'язане пальто буде відправляти за кордон в Німеччину. Оцей браслет шкіряний дуже гарно підходить до цього по кольору, до пальта в'язаного. Єдина умова на новій пошті, якщо відправляти за кордон, відправляти без бірочок. Так, якби бірки, Ще буде просто. Ти можеш відправляти, але це воно накладається не податкою, воно не цю ціну піде. Просто так виходить десь ця посилка 850 гривень. Ну, я точно буду знати, коли відправимо. Там плюс-мінус 850 гривень. 850-900, так? Це якщо ти так продаєш особисті речі. А якщо з бірками, то там воно інакше рахується. Ну, тут просто вона габаритна. Так я відправляла в Німеччину. Ну, трошки піднялися ціни. Я перед тим в Німеччину відправляла теж костюмчик. То десь обійшлося в 600 гривень. Цього разу я забивала, мені показало 950. Тут скільки було? 800, так? Так, десь 850 гривень показала. Ну, точно я буду знати тоді, коли вже буду відправляти. Ну, що вона габаритна, може тому? Ну, важить, там від ваги залежить. Якщо до 3 кг одна ціна, а від 3 кг вища ціна. Там 200 гривень різниця чи в 300. Ну, тут більше, ніж 3. Треба зважити, до речі. А воно важить, чи вони просто коробку міряють? Я не знаю. То я думаю, що коробками. Воно об'ємне, там немає. Так, а воно об'ємне. Ну, подивимося. Ось. Тому я з пальта, я в кишеньку поставила там бірочку, а тут зняла. Просто там ще йдуть гачки, ниточка, якщо для чого треба буде для ремонту. Ось, то я в кишені думаю, що це так якби, ну. Ти треба було в кишені єдину поставити. Браслет? З костюму, браслет. Ні, браслет я зараз запхаю сюди. Ну, давай. В костюмчик. Ось так, оце от посилочка їде в Німеччину, відправляється. Так, друзі, кому було цікаво за моїх щурів. Ось вони. Це мені дуже гарна погода, до речі. Вони в мене вже в гаражі живуть. На столі. У мене такий стіл. Такий письмовий стіл в гаражі стоїть. От. І вони в мене в клітці тут живуть. Хоча одна клітка є. Я коли міняю їм пліточку, ну чи що, переселяю їх в ту меншу на 15 хвилин. І все, от зараз я їм почистила клітку, поміняла стружку. Помила. Ну, це дно повністю розгризло, подивіться. Але поки норм. Ще не розлетіли, ще тримається те, що поки буде. Ось. 5 щурів. Хлопчик один і 2 лисих. І 2 дівчинки лохматих однакові. Мама з дочкою. До речі, тато мама і то їхні доньки. Зараз вони такі активні, бо я їм їсти дала. Вони зараз якраз їдять. Вчилися такі смішні, прикольні. Сфінкси. Щурики-сфінкси. Ось.
Белюшка, ну ходи. Моя красивуня. Ну, у мене взагалі не кусається, у мене дуже ласкаві щурі. Хороші такі. Дуже хороші. Ось. Так. Ще пластмасовий у них такий лоток. Я їм стелю так, щоб їм тепленько було. Ну, їм тепло, тому що вони один до одного гріються. Але вони люблять такі заточки. Теж пообгризали їх повністю. Рататуйчик. Ось так вони живуть в мене. Люблять всі в одному лотку так товктись. Просто в одному лотку всі п'ятеро. А коли їм жарко, то вони вилазять сюди, от на цей поверх, і там товчуться. Ще люблять ці зелені, я вирвала кульбабки, поки є, їдять з задоволенням. І макарончики люблять. Ну, тут макарони, і в мене залишилися сніданки такі, як вони називаються, гранола. Ось, макарони і гранолу посипала. Будуть дуже смачно їсти. Ще в них є кукурузка. Ага, от є кукурузка, це суха кукуруза. Ще на тому дуже почищено. Треба їм теж висипати зараз. Туди ж додавлю. Будеш кукурузку? На. Все. На кукурузку. На мій маленький. Ось так. Моша прибіг, мій маленький. Тільки до тебе так можна говорити, так? В гаражі в мене зараз бардак, в мене тут манікіри стоять. Ми тут ще закрутки, всяка всячина. Ми сюди ще не добралися, але треба ж робити порядки, тому що, щоб взимку машину ставити в гараж. Тут батареї є, я, напевно, просуну цей стіл ближче до батареї, так, щоб їм було тепленько. Хоча в них шубки, тільки ті лисі, але лисі до тих і гріються, в тих, у кого шубки. На. Кукурузку не дам. Хай їдять. Все. Ось так от. Живі-здорові. Бо мене питалися за щурів. Живі-здорові, все в них добре.